завершується ще один тиждень липня. Згадаємо разом найважливіші події, які протягом нього відбулися. В ефірі програма «Чернівці тиждень». Розпочинаємо, як завжди, з проблемних питань міста. Ще 40 років тому на вулиці Важківській мав лежати асфальт. Ба більше, за словами мешканців, на папері ця дорога вже 4 десятиліття як заасфальтована. Насправді ж люди роками дихають пилом, який здіймають автомобілі. У містян урвався терпець, і вони закрили в'їзд на свою вулицю з боку Горіхівської. З самого ранку свою вулицю перекрили близько 40 мешканців. Містяни дізналися, що ремонт цієї дороги у міській раді передбачають. Проте комунальники покриють асфальтом лише 200 метрів вулиці, хоча вона завздовжки майже 1,5 кілометри. Звичайно, я в четвер по телебаченню бачила, як Олексій Каструк виступав і казав, що робиться дорога Важківська і Віжницька. Ну, я думаю, як це Важківська робиться, як вона лише 200 метрів до будинків тих, ну, мабуть, олігархів, які там живуть, не знаю, хто ж за люди, мабуть, мають чин високий. Мешканці запитали робітників, чому дорогу роблять лише на одній ділянці, та отримали відповідь, що власники прилеглих будинків кладуть асфальт за власні кошти. Тут виступає Каспрук і каже, з бюджету виділяються гроші на ремонт дороги Віжницької і Важківської. Але воно, по суті, робиться лише 200 метрів. Обурює то, що я лічно і всі люди, ми підтримували Каспрука Олексія і за нього голосували. Я сама лічно два рази була в комісії і агітувала теж людей. Хто насправді бреше, протестувальники зрозуміти не можуть. Проте проводити розслідування не збираються, мають більш нагальні проблеми. Після вечора відкрито вікна, подивитися, які слої пилі у нас. Я вас запрошую до себе в спальню, і ми проведемо пальцем по паркету. Ми просимо також вас, представників влади, пройтися за автобусом. Зараз ми пустимо автобус до кінечного маршрута, це 800 метрів. Ви знімете нашу ситуацію, як воно є, як воно все виглядає насправді. Коли на місце події приїхав мер міста, чернівчани вручили йому заяву, в якій вимагають заасфальтувати всі 1300 метрів дороги, а не лише ділянку біля приватних котеджів. Для того, щоб город не тратив гроші даремно, ми не дамо цю вулицю асфальтувати, тому що там, отам далі, кілометр 300, живуть люди по 40 років, по 50 років, котрі дихають пилью, у людей алергія, скора помощ не вилізає. Візьміть статистику, вона у вас є, скільки сюди визивається на Якова з типового? Я розумію, пропозиція. Якщо ви обслуговуєте 2-3 дома, котрі тут поселяються, тому що у них пиль, то цього не буде. Мера влаштувала позиція протестувальників. Якщо покривати асфальтом лише 200 метрів дороги, то краще не асфальтувати її зовсім. Якщо ви проти, щоб вулиці асфальтували, не питання в цьому році, тут роботи робити не буду. Пропозиція, вулицю не робимо. Вулицю не починаємо робити. Ви робите всю вулицю, від начала до кінця. В цьому році, всю вулицю. А не складаєте повноваження, я не справляюсь з роботою. Я з усім справляюсь. Ні, ви не справляєтеся. 100 метрів дороги для домов не буде. Зрештою, активісти провели міського голову Важківською, проїхавшись повз нього кількома машинами, аби він побачив, скільки пилу здіймається на вулиці і чим дихають люди. Та остаточної відповіді, чи асфальтуватимуть дорогу повністю, мешканці вулиці від мера так і не почули. Каспрук пообіцяв, що завтра з протестувальниками зустрінуться чиновники, які оголосять остаточне рішення мерії. Олександр Юхимець, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Своє право ходити та їхати по асфальтованій дорозі продовжують відстоювати і мешканці вулиці Богдана Хмельницького. Нагадаємо, люди започаткували традицію, кожного тижня запрошують владу і відповідальних за ремонт вулиці, аби ті перед народом звітували про зроблене. Цього понеділка якраз і мала відбутися зустріч містян із владниками. Мешканці вулиці Хмельницького, як і було домовлено, зібралися, аби обговорити з мером та керівниками департаментів зауваження та пропозиції щодо ремонтних робіт. Але головний учасник зустрічі не з'явився. Якщо б тут все добре ділялось, все ідеально працювало, согласен, пускай не приходить. Ну, коли нічого не робиться, я не прихожу. Він показує своє відношення до людям, які за нього голосували. Ну, як це? А як це розуміти? Він сам лично назначив нам зустріч і не прийшов. Чи не знав мер, що цього понеділка в нього зустріч з громадянами? Все стало зрозуміло в п'ятницю після брифінгу. На жаль, мушу зараз піти в відпустку, оздоровити дитину. Ми йдемо в перший клас. Хоча ще у вівторок, 7 липня, Олексій Каспрук говорив зовсім інакше. Це правда, що ви 13-го числа йдете в відпустку? Можливо, це якось пов'язано з тим, що ви не принесли сесію на сенат? Значить, ніякого розпорядження поки що про мою відпустку немає, можливо, піду.
А тепер мер запевняє, що в місті проблем нема, можна йому і відпочити. В місті все стабільно, все працює, ведеться робота на об'єктах, фінансується, впевнений в своїй команді. А в команді мера – регіонали Георгій Леонтій та Ярослав Кушнірик, один із засновників партії регіонів у Чернівцях, очільник виборчого штабу Віктора Януковича. Він же і буде керувати містом, поки не буде Каспрука. Є Ярослав Денисович в місті, він має законні повноваження скликати сесію. Депутати можуть ініціювати її в відсутності міського голови. Будь-які рішення, які вони там приймуть, чи недовіру виконкому, чи недовіру міському голові, чи визнання моєї роботи незадовільними, вони можуть приймати. Можливо, мер міста таки очікує якихось провокацій у свою відсутність. Розумію, що мою відсутність, мої доброзичливці в лапках можуть скористатися моєю відсутністю для того, щоб розхитати політичну ситуацію в місті. Згадав Олексій Павлович і нещодавну сесію, яка не відбулася. Запевнив, що долати вето вже пізно, а віддати льодовий майданчик Павлу Польовому – незаконно. Але ці питання вже після літніх канікул. Олександр Дикіян, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. На початку тижня мала відбутися сесія міської ради, яку скликали, аби подолати вето міського голови Олексія Каспрука. Та кворум не зібрався. Народні обранці звернулися до мера з проханням перенести засідання. Та своїх колег Каспрук навіть слухати не став. Епопея з льодовим майданчиком триває вже понад 10 років. У 2003-му Павло Польовий домовився з тодішнім керівництвом міста, тобто з Миколою Федоруком, що він будує як інвестор ковзанку. Далі міська рада віддає приміщення йому в оренду на 50 років. Свої зобов'язання підприємець виконав, на відміну від влади. На минулій сесії депутати вирішили нарешті врегулювати цю ситуацію та передати Польовому приміщення у власність, адже воно і так фактично належить йому. Проте кардинально іншою виявилася позиція теперішнього мера Олексія Каспрука. От Олексій Павлович наклав вето, чим я був, в принципі, шокований, тому що я думав, що нарешті це беззаконня, ця неправда таки закінчиться, і я зможу здобути те своє, в що я вкладав не тільки гроші, а й весь свій час і своє здоров'я. Павло Польовий пригадує, коли розпочинав будівництво, то мріяв звести щось незвичне для міста, аби воно приносило користь не лише йому, але й усім чернівчанам. Нині льодовий майданчик регулярно проводить безкоштовні години занять для малозабезпечених та є єдиним місцем тренувань для хокеїстів і фігуристів. Проте подальше його існування під питанням, адже мер не погоджується з рішенням сесії, яким депутати передають ковзанку у власність Польовому та накладає вето. Ми довго обговорювали це складне насправді питання і прийшли до висновку разом із прокуратурою, разом з юристами, що це шлях хибний, що він не дасть можливості ні підприємцю захищати свої права, тому що це рішення буде скасовано і в суді, і зробить його позицію, скажімо так, вразливою. Не стримує Олексія Каспрука ні те, що Павло Польовий за власні кошти збудував майданчик, а міська рада не дотрималася зобов'язань та фактично обманула його. Ні те, що за рішення передати приміщення підприємцю проголосував 31 депутат. Він опирається на доводи прокуратури, які раніше його чомусь не хвилювали. Депутати прийняли рішення, я його підписав, прокуратура вважає, що воно порушує чинне законодавство, звернулося до суду. Суд поставить крапку. Тоді мова йшла про виділення без аукціону 10 соток вільної землі підприємцю Артуру Попіку. Проте фактично ділянка надавалась під бізнес для сім'ї регіонала Ігоря Урсуляна. Накласти вето мер тоді відмовився. Та й рекомендації прокуратури на нього не подіяли. Відновлювати справедливість згодом довелося правоохоронцям у суді. У цьому ж випадку справедливість хочуть встановити депутати. Вони обурюються, чому розвивати бізнес можуть лише підприємці, наближені до Олексія Каспрука. Аби подолати вето, потрібен 41 голос, тому за законом для цього скликали сесію. Згідно з регламентом, народних обранців про час засідання мають повідомити за 10 днів. Проте нині ці норми не витримані. Все навмисно робилося поспіхом, впевнені депутати. Такого не пам'ятаю. Це практика, мабуть, вперше з 2002 року я депутат. Перший раз, коли отак. Мені надійшов через дзвінок о 16:43 вчора. Тобто мені повідомили, що ми збираємося сьогодні на 10. Наскільки я читав регламент, наскільки я розумію його норми, то позачергова сесія може бути скликана з дня на день, тобто з вчора на сьогодні. Але якщо є якась надзвичайна ситуація, стихійне лихо або ще щось. Багато депутатів про це не знали, не були в місті. І для багатьох це стало сюрпризом, що як за півдня проводити сесію. Ми сьогодні бачимо, що депутатів, більшість депутатів не була повідомлена про скликання позачергової сесії взагалі, а частина депутатів за день, що суперечить статті 46 закону України про місцеве самоврядування, яка говорить про те, що депутатів і громадськість
міська рада зобов'язана попередити за 10 днів. Розуміючи, що кворум не збереться, депутати звернулися до міського голови з проханням перенести сесію на 17 липня. Відповідний документ підписали 22 народні обранці. Проте мер, продемонструвавши власну етику, своїх колег навіть слухати не став. Мені, відверто кажучи, ця реакція абсолютно незрозуміла, дивна. Поведінка міського голови все більше нагадує людини, яка нікого не хоче чути, нікого не хоче бачити. Депутати запевняють, це фактично бездіяльність влади. Без документів на право власності Павло Польовий не може розвивати ковзанку. Навіть змінити дах немає права. Відмову мера пояснюють просто. Він з наступного понеділка йде у відпустку. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Минулорічна історія із закупівлею 65 неякісних бронежилетів триває і досі. Чекати висновків експертів довелося понад 6 місяців. Фахівці встановили, що амуніція не відповідає зазначеним нормам. На підставі цього волонтери змогли направити позов до суду, аби підприємець повернув їм понад 350 тисяч гривень. У липні 2014-го міська влада поспіхом відправила на схід у Бердянськ 65 бронежилетів. Перед цим амуніція пройшла перевірку, та після відстрілів з'ясувалося, що бронепластини не відповідають зазначеному 4-му плюс рівню безпеки. Однак, незважаючи на це, чиновники все ж таки передали нашим хлопцям такий псевдозахист. Отримавши посилку, бійці констатували, ці бронежилети – сталевий мотлох. Ось ми воюємо, пацани. Опісля розпочалися тривалі дискусії. Громада вимагала негайно замінити бронежилети. Проте влада виправдовувалася. Без розслідування правоохоронців та оголошення ними підозри підприємцю Олександру Демчужину зробити це не в змозі. Офіційно кримінальне провадження відкрили лише навесні нинішнього року. Є копія матеріалів судово-балістичної експертизи від 10.02.15 року і від 5.12.14 року. Самі на підставі експертизи волонтери подали позов до суду та вимагають повернути за неякісні бронежилети понад 350 тисяч гривень. Ці гроші на амуніцію виділив Калинівський ринок. Іншими словами, це кошти громади. Та проблема не лише в тому, що міська рада значної зацікавленості у вирішенні цієї проблеми не проявила, але й те, що сам відповідач усіма способами намагається затягнути процес. Причини того, що відповідач не з'являється в суд, він просить відкласти, він хворіє, він дзвонить, в нього немає представника. Кожна засідання відкладалося чи бралася перерва. Нарешті в нього вчора тільки з'явився представник, який знову написав клопотання в суд, що він сьогодні на якомусь іншому засіданні перебуває. Тому в справі взяли вже перерву. Він просив взагалі зупинити розгляд справи і відповідно уникнути відповідальності. Але, як показує практика, і ми бачимо в місті, що він здоровий, все нормально, ходить по магазинам, їздить на барбекю, все в нього добре. Нині відбулося вже 4-те засідання, та цього разу суддя, сподіваючись таки побачити в залі відповідача, оголосила у справі перерву до 23 липня. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь. Семен Семенченко приїхав на Буковину ловити крадіїв лісу. Разом з патріотичною громадою Буковини народний обранець пройшовся шляхами контрабандистів, які обкрадають Україну та збагачуються самі. Маршрутами місцевих шахраїв ходила й наша знімальна група. Буковинські ліси десятиліттями надихали співаків, митців та контрабандистів. Такий цінний ресурс завдяки деяким нечесним лісівникам, посадовцям, митникам та прикордонникам збагачує не країну, а кишені корупціонерів. У цьому впевнені місцеві активісти, які віддають своє життя на боротьбу з обкраданням лісів. Чомусь ми забуваємо, що він росте дуже повільно, а рубають його дуже скоро. Пан Володимир – колишній начальник лісового управління. Він є експертом своєї справи та й просто закоханий у буковинський ліс. У чоловіка за незаконну вирубку дерев болить серце. То що ми маємо? Ми маємо лисі Карпати, ми маємо лисі лісові вирубки, маємо. А що на місці ми кладемо? 600 тисяч кубів лісосіки – такий об'єм, призначений для рубки. Проте насправді вона перевалила вже за 2 мільйони кубів. Наслідками є повені і пошкодження ґрунтів, а бюджет втрачає мільйони. Ціна лисих Карпат – маєтки і статки буковинських корупціонерів, які нам показують активісти. Сьогодні зав'язані на цьому ділі всі. Всі. Починаючи з правоохоронних органів і закінчуючи останніми лісниками. Ті, які замішані в цьому, вони як пам'ятники, що при попередній владі, ще до тої влади, як вони носили чемодани, каже, гроші за свій безпреділ, який вони витворяють.
так само і на даний час. Про корупцію, яка росте набагато швидше буковинських лісів, знає і народний депутат Семен Семенченко. Всі в долі, якщо якийсь сумасшедший лісник викликає постійно міліцію, знайдуть спосіб його потім підставити, убрати, і система кругової поруки. І саме плохое, що дійсно, а потім ми бачимо ось такий ліс і в ЛНР, ДНР йдучи на охоронні сооруження, і бачимо корупцію, а нас потім далі роз'їдається. Він із побратимами приїхав на Буковину, аби на місці розібратися і дати справі поштовх. Спочатку йдемо шляхами контрабанди, дивимося, де вона зароджується і куди прямує. Підіймаємося на висоту 1200 метрів, аби краще побачити вбиту контрабандистами красу буковинського лісу. Тут вирубка заборонена. Зверху це суцільні п'ятна, так як на тому алопеційному собаці. Тут народжується контрабанда. Далі ми їдемо на тимчасовий вантажний майданчик в Берегометці, аби дізнатися, хто ж заробляє на вивозі. На державній лісгоспівській території немає вагонів, а на приватній є. Це фірма-прокладка. Фірма-прокладка. Все. Тут відмиваються гроші, тут ховаються податки, тут ховається повний той от набір, на якому живуть всі корупціонери, які є сьогодні на лісі. Розкішний буковинський ліс будує Європу, проте заробляє на цьому не сама держава, яка виростила ці дерева, а приватні підприємці. Той підприємець, купивши за дешево ліс, і йому продав директор лісгоспу ліс за дешево, він його тут же кидає на експорт і отримує за дорого. Тому що він отримує валюту, він отримує визврат ПДВ, він отримує нормальний, красивий європейський дохід. А дохід і справді європейський. Румунські прикордонники розповіли активістам, що з кожного куба контрабандного лісу український недоброчесний посадовець отримує $15. 1500 з одного вагону, 10 вагонів – це вже 15 тисяч. А тільки беремо калькулятор і пересчитуємо, то ми будемо, наверное, в шоці трошки. Це варвари якісь. Скільки виписано лісу в той день, і показати відео, а скільки вивезено. Навіть як вони будуть розказувати, ой, він виписав неділю раніше, чи там місяць, най буде. За місяць скажіть, скільки виписано, і от вам за, буквально за три дні ця кількість вже вивезена. Виходить, що кожна окрема машина, це вже буде крадене. Миколу Петіченка тут знає кожен прикордонник і корупціонер. Його машину спалили, в активіста стріляли. Микола Миколаєвич каже, контрабандисти залишають дуже помітні сліди. Його прихована камера зафіксувала не одну автівку корупціонерів. Проте на ці докази силовики не зважають. Вказівка пана Яценюка була, що типа на даний період ніяких перевірок. Ми сказали, ми не перевірка, ми не є податкова чи там експерція. Ми просто ми хочемо зафотографувати і показати людям, що твориться. Нас просто не пускали. От тоді якраз в той час мені і бус спалили. Для того, аби доказати свою правоту, активістам потрібен доступ до документів. Але деякі політики вправді не зацікавлені, впевнені Микола. Якби пустити ці гроші, і це величезні гроші, які крадуться, то, мабуть, би, що в нашій країні брали кредити, а не самі ходили зачити. Від такого псевдоекспорту деревини країна лише втрачає, впевнені активісти. З ними погодилася й частина Верховної Ради, яка 9 квітня 2015 року ухвалила закон, що забороняє строком на 10 років вивезення за кордон лісоматеріалів та пиломатеріалів у необробленому вигляді. Але ця заборона офіційно вступає в дію лише з 1 січня 2016 року, а для сосни – з 1 січня 2017 року. І саме з цим експерти пов'язують активізацію контрабанди та інших зловживань навколо вивезення деревини за кордон. А поки Семен Семенченко переконався, що чекати не можна, тому планує створити експертне середовище по боротьбі з цією проблемою. У нас зараз в Верховній Раді є 60-80 внесистемних депутатів, тобто тих людей, які не на зарплаті у фінансово-промислових груп, яким не все рівно. Разом з ними і будуть зупиняти буковинський лісовий безлад і переправляти фінансові потоки з кишень корупціонерів на нагальніші речі. Юля Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь. Економічну кризу в країні відчули всі. Особливо боляче вдарило по українцях, котрі взяли кредити у валюті. Люди повелися на низькі відсотки, а нині розгрібають. Прийнятий минулого тижня Верховною Радою закон про реструктуризацію валютних кредитів лише додав масло у вогонь. Про що просять буковинці? Дивимося далі. Закон про реструктуризацію валютних кредитів став одним із резонансних ініціатив Верховної Ради останнього часу. Такі бажані реформи, скоріше, нагадують експерименти над народом. Ну, є ще багато цікавих ідей. Ну, можна гривну один до одного прирівняти до долара.
Можна по вартості 1 кілограм сала прирівняти до 1 кілограма золота. Хотіли як краще, а вийшли як завжди. Так пояснюють народні обранці своє недосконале рішення, яке може коштувати в країні 95 мільярдів гривень. І вони ляжуть на плечі кожного громадянина. Так говорять в уряді. Проте з іншого боку, цей закон вирішить питання кредиторів, які взяли валютну позику у банків і опинилися в борговій ямі через нестабільну ситуацію в країні, а банки на цьому ще й нажилися. Я взяла 25 тисяч, а виплата 38. Скажіть, будь ласка, яка втрата може бути в державі, якщо вона вже заробила на мені? За правдою, буковинці, які брали кредит на розвиток своїх підприємств та на купівлю єдиного житла, звернулися до народного депутата України Максима Бурбака. Він за закон не голосував. А не пішов, як популіст, проголосував в залі перед виборами і потім спрятався. Тож мажоритарщики по городу Черновці, по області, які підтримують вас. Фамілію. Федорук проголосував за. Це його мнення, чесно говоря. Люди кажуть, їхні кредити, сплачені за старим курсом, не стануть загрозою економіці, а навпаки. Люди вже сплатили те, що були винні, а зараз доплатять офіційно і хоч трохи справедливо. Це називається безпреділ, саме настоящий. 100%. Взяли за 10 тисяч гривень, ви повинні 10 тисяч доларів по новому курсу. Серед нас є такі, які вже закривали по підвищеному курсу кредити. Ми є такі, які брали, закрили. Брали по 5, закрили по 8, взяли інший, але тут держава не спромоглася нам допомогти, а навпаки нас кидає на самогубство. І якщо влада не підтримує кредит, хто лише доб'є довіру громадян до банків і до самої держави. Всі знають, що депозитчики 95% своїх грошей забрали, і вони держать деньги вдома в кармані, тому що ніхто не має довіри до банківської системи. Люди просять одного, якщо їх штовхає на ризик власна держава, то варто відповідальність розділити із банками. А народний депутат запевняє. Треба індивідуально розбиратися в трикутнику Нацбанк, банк позичальник. Все. Розчаровані люди згадали вже й про своє право відкликати народних депутатів. Максим Юрійович погодився. Це ваше право. Ваш голос – це ваш голос. Це ваше право зазивати, забирати голоси. Отзывать депутатов, пожалуйста. Это ваше право, которое у вас никто не забирает. Нардеп пообіцяв, щойно приїде в Київ, дізнається позицію Нацбанку у цьому питанні. Головне, що сталося, що ваша проблема вийшла на масштаб національний. Що її не замовчують, і нею займають, і нею будуть займатися. Тому що так воно з того розряду не розсосеться, вибачайте. Люди дуже надіються, що народні обранці досягнуть консенсусу, адже це питання непересічне. Від нього залежить життя багатьох українців, і поверхнево до нього депутати ставитись не мають права. Робочих місць нет, зарабатывать негде. Як нам далі вижити? Или мені на старості лет з мужем, інвалідом першої групи, йти зараз спати під заборами? Побойтесь Бога, якщо ви не боїтесь свого народу. Не виселяйте нас з квартири. Юля Здорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. В Україні триває шоста хвиля мобілізації. Мобілізовані громадяни направляються в зону АТО лише після відповідної підготовки. 45 буковинців поїхали на військові навчання, а згодом вони вирушать на схід. Щоправда, лише за умови попередньої письмової згоди. Підготовчі заняття хлопці проходитимуть протягом місяця. З різних куточків нашої області на військову підготовку направляють 45 чоловіків, серед яких і добровольці, і призвані за повісткою. Подача військових проводиться у рамках шостої черги часткової мобілізації. Частина подається на навчальний центр Старичі Львівської області, частина подається офіцери запасу на перші курси Академії сухопутних військ. Упродовж 30 діб ті, хто призивався на навчання, пройдуть підготовку за спеціальностями сухопутних військ. В основному там навчатимуть механіків-водіїв, наводчиків, операторів, танкістів. Після чого хлопців направлять у військові частини, де лише за наявності письмової згоди їх уже розподілять у зону АТО. Володимир служив в армії 8 років тому. Розповідає, не думав, що доведеться згадувати бойові навички. Зловили з міліцією, бо я просто, мені пов'язка, бо я жив в другій хаті, вони мені приносили так, мені приносили. Не зловили, я пішов, то я думаю, що я маю морозитись. Що я, не чоловік чи що, чи там пацани, мої друзі всі. Повісткою призвали на службу і Павла. Хлопець в армії не служив, проте сподівається наздогнати все, що втратив. Віддати військовий обов'язок державі їде з легким серцем, хоча рідні відпустили неохоче. Мати, як обично, поплакала. Те, що дівчина шиї не злізала, а так не хотіли пускати. Та нічого, ну, та як кажеться, ну, хто як не ми. Хто
Хто, як не ми, подумав і Володимир. Він офіцер, їде в Академію сухопутних військ. Навіть біля автобуса не випускає дівчину з обіймів. І це зрозуміло. Їх чекає довга розлука. Подейкують, що після навчань на службу в АТО забиратимуть на рік. Ну, я надіюся, що він не надовго поїде, не на цілий рік, а скоро приїде назад. Заборона користуватися мобільними телефонами у зоні АТО пару не лякає. Ми по-любому якось будемо викручувати з цієї ситуації, щось будемо придумувати. Після прибуття у військові частини на навчання мобілізованих забезпечать формою та зброєю для підготовки, кажуть у військкоматі. Засоби захисту будуть надаватися після відправлення у зону АТО. Люба Мичалова, Максим Демко, Чернівецький промінь. Православний світ відзначив одне з найбільших християнських свят – Різдво Івана Предтечі. Щороку на Буковині напередодні цього дня відбувається хресна хода до Хрещатицького монастиря, що в Заставнівському районі. Тисячі паломників із Буковини і не лише. Кожного року долають пішки більше 40 кілометрів. Люди поважного віку, молодь, навіть малеча. Рушають у далеку дорогу, не боячись ні спекотного сонця, ні подекуди важкого гравійного шляху. Семирічний Геннадій під руку з бабусею. Нині він іменинник. Хоч і маленький, проте вже добре знає правила. Ні, я сьогодні не святкую, це піст. Хресна хода розпочинається у Чернівцях зранку. Цього року о 8 годині. Від Святопокровської церкви, що у мікрорайоні Рогізна. У місті Заставна паломників уже традиційно з колачами зустрічають місцеві чиновники. Тут люди і зупиняються на обід біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці, який їм приготувала громада. Підготовка до такого частування триває не один день, розповідають кухарі. Четвер, п'ятниця, субота і сьогодні, 4 дні. Участь у приготуванні беруть понад 30 людей. Одну частину продуктів закуповують, інша – пожертви. Цього року у меню традиційно голубці, борщ, капусняк. 2 мішка муки, ми пончики напікли, люди приносили булочок за 4 тисячі, ми заказали, нам привезли. Проте найбільша черга по воду. Пан Григорій вражає цифрами набраних відер. 1000 до 2000, тут є з народу до 5000. Кожен хоче по кружці і не стоя. У Заставні люди мають можливість відпочити 1,5 години, підкріпившись далі в дорогу. Досвідчені паломники дають поради, що найперше необхідно брати в ходу. Обов'язково мати з собою воду та зручне взуття. Шкарпетки, таблетки, плащ, обов'язково косиночку на голову, захист від сонця. Традиція хресної молитовної ходи існує з 30-х років минулого століття. Проте відродилася вона вже у час незалежності. Міський голова Заставної Ярослав Цуркан стверджує, з кожним роком паломників усе більше є. І це приємно. У кожного своя причина піти. Ну, всі якби об'єднані в тому, що кожен іде і молиться, і просить для себе, для своєї родини здоров'я, вдачі в житті. І як говорив священник проповідь, він казав, що у нас є багато подій кожного дня, але ми, на жаль, не маємо часу задуматися, чи ми робимо це добре, чи ми робимо ті чи інші речі не дуже добре. А хресний хід – це є час, це є можливість подумати над тими подіями, над тими нашими вчинками, що ми робили, і попросити Бога пробачення, якщо це було щось недобре, а якщо добре, то попросити, щоб було ще й краще. Він та його родина бере участь у ході вже 4-й рік поспіль. Нині вперше піде в далеку дорогу і менше 5-річна донька Вікуся. Ми спілкувалися перед нашим походом, от як ми собі планували. Ми розповідали дітям, що це буде трошки важко. Настюша вже знає, старша наша, що це вимагає терпіння, трошки такого стриманості. Йти у ходу варто лише за покликом серця. Лише тоді процес дарує справжнє відчуття благодаті. Це відчула на собі Інга Маковецька. Коли ти приходиш до монастиря, ти просто зупиняєшся біля воріт і відчуваєш страшенне полегшення і те, що все в тебе буде добре, тому що кожна людина йде в цей хресний хід з якоюсь своєю мрією, з тим, що вона хоче, щоб в неї щось збулося. Я думаю, що цього разу дуже багато людей йдуть і кожен просто дуже мріє, щоб війна поскоріше закінчилась. Цього року очолював хресну ходу архієпископ Буковинський і Чернівецький Української православної церкви Малетій. За неофіційними підрахунками, щороку участь у заході беруть понад 20 тисяч паломників. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. Буковинці взяли участь у святкуванні Дня міста польського Коніна. На урочисті заходи мер Йозеф Новицький запросив делегації міст-побратимів із Литви, Латвії, Молдови, Росії та України. Вшанувати свято поїхали представники Чернівецької міської ради. В складі делегації була і наша знімальна група. Про все, що бачили на власні очі, вони розкажуть у наступному сюжеті.
Конін – місто побратим Чернівців, відносно маленьке. Населення трохи більше – 80 тисяч. І затишне. Тут по-європейськи чисто та зелено. Що одразу кидається в очі – ідеальні дороги з яскравою розміткою та багато квітів, ледь не на кожному будинку. Ніби такі ж, як у нас, 9-поверхівки, тут акуратно пофарбовані та з однаковими балконами. А ще гуляючи цим польським містом, одразу помічаєш відсутність електричних дротів, усю проводку ховають під землею. Та майже ніякої зовнішньої реклами на вулицях. Польща вступила у Євросоюз у 2004-му. За цей час у них стався колосальний прорив. Мер Коніна Йозеф Новицький зазначає, розвиток міста – це щоденна колосальна праця. Це надзвичайно велика праця з дня на день, з тижня на тиждень, але нам багато чого потрібно зробити. На розвиток міста впливає чимало факторів і ставлення самих мешканців, і, звичайно, місцева влада. Владі потрібно навчитись дослухатись до містян, а не диктувати свої умови. Чимало коштів польські міста вкладають в сучасні енергоефективні проекти. До прикладу, всі світлофори живляться від сонячних батарей. Що стосується енергозберігаючих джерел, ми запроваджуємо широку програму, що має назву «Джерела енергії», які відновлюються. Але є ще дещо, над чим ми зараз працюємо дуже ретельно. Ми знайшли у нашому місті справжній скарб, якого немає в інших – термальне джерело, температура води в якому 98 градусів. Ми зараз обговорюємо проект по побудові першої в Польщі електростанції на основі цього джерела, а також хочемо побудувати там оздоровчий комплекс, адже вода містить дуже багато мінеральних корисних речовин. На день міста була неймовірна спека, тому гостей запросили відвідати центр розваг у приміщенні. Єдиний у Європі подібний парк макетів «Мікроскала». Тут у мініатюрі, у найменших дрібницях, відтворені сцени з відомих фільмів, яскраві історичні події, наприклад, Берлінський мур, або висвітлені цілі епохи. Улюбленою іграшкою дитинства Маре Гашневича була електрична залізниця. Коли в нього народився син, він подарував йому таку ж. Проте виявилось, що нове покоління цікавиться лише комп'ютерами. А мені то вчого на ново, так? А я повернувся до свого хобі – будувати макети, колекціонувати залізні дороги, і моя дружина одного разу сказала – треба щось з ними робити, і ми зробили. Так з'явився перший у Європі парк макетів, але засновник планує піти далі і відкрити ще 3-4 у Польщі. Колекція має бути мобільною, аби можна було перевозити макети з одного парку в інший. Нинішня ж експозиція налічує близько 30 екземплярів. Наші макети ми створювали протягом 3 років. В мене були помічники, деякі з них професіонали, деяких треба було вчити. Ми постійно створюємо щось нове. Зараз, до прикладу, працюємо над проектом про трагедію 11 вересня 2001 року. Атака на World Trade Center. Ввечері всіх жителів та гостей Коніна запросили на концерт відомої у Польщі групи «Перфект» в амфітеатрі під відкритим небом. З відповідним візитом польська делегація пообіцяла завітати до Чернівців на святкування Петрівського ярмарку, який відбудеться вже цими вихідними. Люба Мочалова, Максим Демко з міста Коніна. Спеціально для телеканалу «Чернівецький промінь». Таким був тиждень, що минає. Журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» вже готують для вас найсвіжішу інформацію. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтей. Залишайтеся надалі з нами і гарних вам вихідних.